Підсумовуємо події цього ранку. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Двоє українських захисників загинули минулої доби на Сході. Дев'ятеро поранені. Їх доправили до шпиталю. Російські окупанти понад півсотні разів відкривали вогонь по позиціях українських військових. Найгарячіше на Донеччині. Під ворожими снарядами потужних гармат опинилися півтора десятки населених пунктів. Підрозділи об'єднаних сил ведуть активну оборону біля Авдіївки та Мар'їнки. Застосовували контрснайперські заходи, після чого ворожі обстріли припинилися, повідомляють у штабі. За даними розвідки, ліквідовано 15 бойовиків. Репортаж Ірини Баглай з лінії фронту далі. БХ, СПГ літають. У такому своєрідному польовому музеї те, що назбирали бійці, лише на одній позиції. А навколо вже наслідки чергового обстрілу з боку окупованої території. Тобто 120-й, артилерія, і артилерія пішла туди далі. 21-річний Богдан за 2 роки на фронті побачив чимало обстрілів. Саме знання озброєння допомагають вберегтись від важких уламків. Міномет, наприклад, ти свист відлічається свист від цього. І коли ти чуєш, що міномет пролітає, ти там, ну, вже розлічаєш, там 80-ка пролетіла, 120-ка. Ти, тобто, вже не сильно так думаєш про те, що воно там прилетить, тебе вб'є. А от арта вже вона просто розрушення більше дає, осколків більше. Хлопець з родини військових. Батько служив на морфлоті, діди у Другій світовій були танкистами. Богдан і на мить не сумнівався в обраному шляху, але не думав, що йти ним доведеться так рано. Вона якось вже затягнулася, ця війна, і більша агресія почалась від Росії, від сепаратистів тих самих. 19 років я підписав контракт для того, щоб зупинити, можливо, якимись своїми силами допомогти армії, щоб не дійшла війна на інші території. Коли поработаєш, одразу чистить, щоб не підводив потім. Свого автомата Іллі доводиться чистити щодня, адже атаки ворога не припиняються. З лівого фланга, з правого фланга стрільба. Спочатку мілкий калібр, потім почався крупний, все більше крупний починався. Для Іллі армія теж свідомий вибір. Служив в авіації у Криму. Почалась війна, перейшов у крилату піхоту. Він один з тих, хто на власні очі бачив, як російські військові захоплювали Севастополь. І один з небагатьох, кого росіянам не вдалося переманити грошима. Вся одна. Раз дали все. І то, що родина, ну, як би, здесь вся родня моя. Я не розумію ребят, які там залишились, з України. І піхотинця, і десантника усупереч відстані між їхніми рубежами об'єднує те, чому вони на передовій. Якби я вдома сидів, це так кожен думає, що мене це не касається. Ну, це ж наша країна, наша земля. Ірина Баглай, Даніель Косаковський, Ігор Щепет із Донецької області. Новини, телеканал «Інтер». За минулий тиждень на Донбасі сталося найбільше обстрілів з початку року. Про це заявив перший заступник голови місії ОБСЄ Олександр Хуг. За його словами, спостерігачі зафіксували майже 8 тисяч порушень режиму тиші. Бойовики вели вогонь по житлових кварталах, школах і Донецькій фільтрувальній станції. Загинули 2 мирних жителів. Схожа ситуація, зазначив Хуг, була в період загострення бойових дій 2014-го. Ми підтвердили дані про загибель 2 мирних жителів, зокрема 13-річного хлопчика в селищі Троїцьке на Луганщині. Крім того, серйозні побоювання викликало застосування реактивних систем залпового вогню. У середу ввечері 16 травня стаціонарна камера місії на Донецькій фільтрувальній станції зафіксувала понад 20 ракет-град. Вони розірвалися в підконтрольному уряду районі. В Криму знову затримання та обшуки в оселях кримських татар. Напередодні окупанти вдерлися до помешкань 2 активістів об'єднання «Кримська солідарність» у Бахчисарайському районі. В одному з будинків закрили 3 дітей, батьків до них не пускали. На підтримку активістів прибули місцеві жителі. Тоді кремлівські силовики підігнали на місце автозаки та звезли спецпризначенців. Російські ЗМІ розповідають, що 2 затриманих нібито причетні до забороненої організації «Хізбут Тахрір». Злочинні дії російських силовиків у Криму вже засудили в українському МЗС. Дипломати заявили, що апелюватимуть до міжнародних судів.
Український режисер Олег Сенцов налаштований голодувати до кінця. Про це повідомив його адвокат. Мовляв, у такий спосіб Сенцов прагне домогтися не тільки власної свободи, а й звільнення з російських в'язниць усіх політичних в'язнів. Українське МЗС надіслало Росії ноту з вимогою пустити до Сенцова українських лікарів та консулів. Нагадаю, в Росії режисера незаконно засудили до 20 років колонії суворого режиму. 39 дітей напередодні потрапили до лікарні із симптомами отруєння невідомою речовиною в одній зі шкіл Миколаєва. Майже 400 учнів довелося евакуювати просто посеред навчального дня. Деталі надзвичайної події від наших кореспондентів. Урок у Миколаївській школі номер 6 раптово перервався. Дітям масово стало зле. Вони скаржилися на нудоту, першіння в горлі, затруднене дихання. Вчителі вивели всіх учнів на вулицю. Їдкий запах відчувався на другому поверсі. Там навчаються учні других, шостих та дев'ятих класів. І саме ці діти почувалися погано. Ми почули, що нам пішов, як говориться, в горло газ, типу, і нам стало, як говориться, плохо дишати, і почали кашляти. Діро горло сильно. До школи викликали рятувальників, поліцію та медиків. Дітей оглядали одразу на подвір'ї. Тих, кому було зле, доправляли до другої дитячої лікарні. Карети швидкої забирали по 4 дитини і знову поверталися до школи. Отравлення незвісним веществом. Состояние всіх дітей середньої тяжкості. Жалоби при поступленні було першення в горлі, головокруження, слабость, тошнота. Двоих дітей госпіталізували в реанімаційне відділення, тому що у них більше були виражені симптоми інтоксикації. Надзвичайники обстежили школу і зібрали проби, аби виявити речовину, якою могли отруїтися діти. Зі спеціальними приладами вони обійшли кожен кабінет та всі коридори. Спеціалістами аварійно-рятувального загону спеціального призначення проведено заміру повітря. За результатами замірів небезпечних речовин не виявлено. У поліції також з'ясовують причини отруєння учнів. Уже відкрили відповідне провадження. Нагадаю, 8 травня під час лінійки в черкаській школі кілька десятків дітей теж отруїлися невідомою речовиною. У зібраних пробах українські лабораторії не знайшли токсичних речовин. Тож для додаткового опрацювання все передали до Німеччини. Андрій Кравець, Леонід Аборін, новини телеканал Інтер, Миколаїв. Рух за легалізацію медичного канабісу набирає обертів в Україні. Прибічники такого дозволу твердять, понад 2 мільйони українців у разі легалізації отримають змогу боротися з такими захворюваннями, як рак, СНІД та епілепсія. Тож кому і як може зарадити заборонена нині рослина, розкажуть мої колеги. Ой. Посмотрите, кого я поймала, епілепсія. Ліза гордо показує вилов і розповідає про свої захоплення. Мріє зняти мультфільм про саму себе. І навіть дає поради нашому оператору. Взагалі-то мультики цього рисують, а потім знімають. А лучше знімають, тоді рисують. Лізі 10. Майже все своє життя дівчинка живе зі складним діагнозом. У неї фармакорезистентна форма епілепсії. Ті приступи форми епілепсії, яка у Лізи, вона, к сожалению, відражається на її розвитті, її задержка розвитті, там дисграфії. Аутичні черти проявляються, задержка психічного розвитку. За висновками медиків, у Лізи є всі шанси досягти ремісії та розвиватися як однолітки. Потрібно лише правильно підібрати ліки. Батьки дівчинки перепробували всі препарати, дозволені в Україні, але жоден не допоміг. Общалась з батьками з усього світу, у кого є дітки з фармакорезистентною формою епілепсії. Вот. І знайшла папу, який написав, що є такий препарат. На основі канабіноїдів. 40% людей не можуть отримати допомогу від звичайних антиепілептичних препаратів, які продаються. І половина з цих 40% може бути вилікувана чи підтримувана канабіноїдами. Тобто це сотні тисяч дітей в Україні. Дмитро Ісаєв досліджував канабіс за кордоном. В Україні ж наукові експерименти заборонені. Натомість у США, Канаді, Ізраїлі та країнах Європи канабіоїди уже давно успішно застосовують для лікування епілепсії, раку, глаукоми, ДЦП та інших хвороб. За висновками науковців, канабіс не викликає фізіологічного звикання, як, наприклад, морфій. Сильний наркотик, який, до речі, в українській медицині дозволений. Є канабіноїди, які не впливають на психічний стан. До канабіноїдів звикання менш, ніж
у кави. І досвід в США, де залучено було медичний канабіс, показують, що впав попит на знеболювачі опіати на 25-30%. Розпочати процес легалізації медичного канабісу в Україні зараз просять уряд кілька громадських організацій, що опікуються проблемами тяжкохворих. Передусім, щоб науковцям дозволили проводити дослідження. Легалізація медичного канабісу – це встановлення правил, за яким відбувається законний, обмежений, контрольований обіг. В рамках цього обігу існує контроль якості. Пацієнти, які його потребують для лікування, отримують терапію під контролем фахівців. Наразі такі пацієнти змушені або терпіти страждання, або порушувати закон, щоб дістати ліки. Батьки Лізи знайшли інший вихід – відвести доньку на лікування до Польщі. Рік тому там легалізували медичний канабіс. Тим же, хто такої змоги не має, залишається хіба що сподіватися, що колись його дозволять і в Україні. Поліна Спасенко, Володимир Дєдов, новини телеканалу «Інтер». Нашої з вами допомоги потребує 5-річна Настя Колоколуша з Чернігівщини. У дівчинки рідкісне генетичне захворювання – синдром Лежена, який викликає відсутність частини п'ятої хромосоми. Настя потребує постійної реабілітації, адже ані ходити, ані навіть їсти самостійно дівчинка не може. Річний курс обходиться в майже 80 тисяч гривень. Опа! Вставай, вставай, стань. У свої 5 Настя досі не вміє ходити. Навіть сидіти вчилася, коли їй було вже півтора. Без сторонньої допомоги дівчинка не обходиться. А все через хромосомну аномалію, яка виявилася після народження. І то не одразу. Через неділю мене таку підпустили до її. От, і нам сказали, що є підозрення на такий діагноз. Будемо чекати генетика. Коли генетик побув у нас, сказали, що да, лицо овальне, розстояння ушок, шийка коротенька, більше всього, що... Ну, треба зробити аналіз. Через неділю зробили аналіз. Підтвердився діагноз – синдром кошачого крика. Таких, як Настя, дуже мало не те, що в Україні, у світі. Розпізнати хворобу в малюків можна за характерним плачем. У більшості діток із цим захворюванням він нагадує котячий крик. Хвороба невиліковна і небезпечна ускладненнями. Це генетичне захворювання і це делеція п'ятої хромосоми. На даний момент дитині 5 років, вона дуже відстає психомоторному розвитку від своїх одногодків. Тобто вона не може розмовляти, вона не може ходити, вона не може сидіти, вона не може нормально їсти. Центрів реабілітації, які б опікувалися такими дітьми, обмаль, та все ж вони є. Тетяна, мама Настусі, знайшла фахівців у Львові. Каже, результат занять помітний. Там пішла хороша здвиги. Вона почала ходити за ручку. Хоча б шатається, але трохи вона ступає. Вона краще стала уверенно сидіти, повністю нормально держить спинку. Сказали, що хороші є результати. Але треба, щоб постійно її, кожних 2 місяці, щоб ми проходили курс реабілітації. В течение року вона піде. Та на це потрібні гроші – майже 80 тисяч гривень на рік, а їх у Тетяни немає. Тож сподівається, що з допомогою небайдужих її Настуня таки отримує шанс на повноцінне дитинство. Анастасія Старовойт, Андрій Ярковий, новини, телеканал «Інтер». Допомогти Насті можете і ви. Необхідні реквізити зараз ви бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті «Подробності.UA» у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими. 47 кошенят у коробках знайшли в лісі під Харковом. Тварин забрали волонтери, вони вже звернулися до поліції. Кажуть, пухнастиків могли викинути торговці. Вони забирають у людей небажаних тварин і намагаються їх продати. Якщо ж не вдається, викидають. Волонтери закупили для знайд нові вольєри і закликали харків'ян у соцмережах взяти котика додому. Уже відгукнулися 17 людей. У центрі порятунку лишаються ще 30 кошенят, які чекають на своїх господарів. То, что они находились в лесу, это самый лучший вариант. Обычно мы выезжаем их в речку выкидывают, то есть какие-то там дальние посадки, леса. Да, вот мы двоих выбрали. Мы хотели одного взять, но они все такие красивые, мы не сдержались. Мальчик и мальчик. Мы берем большую семью, у нас еще 2 кота есть, 3 кота и 2 собаки. Мы берем 3 котят с подружкой на пристройство. На
Новоспечена королівська пара опублікувала перші офіційні фото з весілля. Усі вони зроблені у Віндзорському замку, де відбувалася церемонія. На світлинах принц Гаррі та Меган Маркл позують разом із усією родиною. Поруч із ними королева Єлизавета ІІ, її чоловік принц Філіп, принц Вільям з дружиною Кейт Міддлтон, їхні діти, а також маленькі шафери та подружки нареченої. Усі знімки зробив офіційний фотограф свята Алекс Любомирський. І після весілля одразу на роботу. Принц Гаррі та Меган Маркл уже сьогодні візьмуться до служби британській короні. Яким буде перший робочий день молодят і які нові деталі із закритої частини весілля стали відомі, розповість Світлана Чернецька. Подружжя чекають на чайній вечірці в саду Букінгемського палацу. Її проведуть на честь ювілею батька Гаррі. Принцові Чарльзу виповниться 70 у листопаді. І це перше із запланованих святкувань. Після заміжжя життя Меган Маркл кардинально зміниться. Вона вже відмовилася від доволі успішної акторської кар'єри, покинувши серіал «Костюми», який приніс їй велику популярність. Обов'язки Меган як представниці королівської сім'ї доволі банальні. Гарно виглядає. Відвідувати благодійні вечірки та відкривати лікарні. І при цьому тримати язика за зубами. Раніше акторка дозволяла собі назвати Трампа жінко-ненависником, а тепер буде змушена повністю відмежуватися від політики. Втім, новоспечена герцогиня Сасекська навряд чи буде покірною та мовчазною дружиною. Вона вже отримала благословіння від Букінгемського палацу продовжувати свою боротьбу за права жінок і збирається брати активну участь у кампанії за соціальну справедливість. Меган – не просто нове обличчя британської монархії. Це ще одна з причин, чому монархія не втрачає своєї актуальності. Адже для багатьох королівська сім'я видається застарілим інструментом, особливо для молоді. А такі люди, як Меган, закохують у себе молоде покоління. Тож монархія знову буде цікава для людей. Меган Маркл вже встигла показати всьому світові свій феміністичний норов. Половину шляху до вівтаря вона пройшла сама, ніби наголошуючи, що самодостатня і незалежна жінка. Також порушила традицію, що лише чоловіки виголошують промови на весіллях. І теж взяла слово за святковою вечерею. Що ж до подробиць святкування, то аби в пресу не просочилися фотографії з вечірки, у всіх 200 гостей на вході забрали телефони. Були і фейерверки, і танці. За традицією британських весіль, найкумеднішою частиною стала промова дружби. Принц Вільям пожартував із майбутньої лисини брата і згадав, як той днями впав із драбини, міняючи лампочку. За пульт діджея став голівудський актор Ідріс Елба, а оскароносний Джордж Клуні встиг потанцювати з обома невістками королівської сім'ї – із Меган і з Кейт. Відомо, що весілля закінчилося далеко після опівночі. Світлана Чернецька, Валентин Біліч. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». Житель Нью-Йорка знайшов сейф із грошима біля свого будинку. Фінансовий консультант Меттью Еммануель 4 роки не звертав увагу на іржаву металеву скриньку, яка лежала в нього на подвір'ї. Але коли зрештою зазирнув, то знайшов там 16 тисяч доларів і майже 500 кілограмів золотих прикрас. Як виявилося, цінності належали літній парі сусідів. Колись у них цей сейф викрали грабіжники, але з якихось причин далеко не віднесли. Чоловік повернув сусідам їхнє добро. Тільки хороших новин бажаю вам сьогодні. Я з вами прощаюся. До завтра. Бережіть себе.